Команда стоп-корупції слідкувала за вирішальним засіданням кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів щодо діяльності прокурора Київської області Дмитра Чібісова. Ми були присутні на дисциплінарній комісії прокуратури, бачили, що там відбувається, і вважаємо, що це здійснюється якийсь незрозумілий тиск на прокурора області. Хоча, в свою чергу, цей тиск більше схожий на якусь травлю. А скаржиться на Чібісова нібито через перевищення його повноважень та службових обов'язків щодо працівника Київоблпрокуратури. Нагадаємо, це не перший випадок тиску на прокурора Київської області. Ще у грудні минулого року на пана Дмитра надходило кілька скарг від групи ірпінських прокурорів за підписом мера Ірпеня Володимира Карплюка. Скарги були щодо порушення кримінального процесуального законодавства та порушення прокурорської етики Чібісовим. Але все ж таки ніяких порушень в діях Чібісова комісія тоді не знайшла, а дисциплінарне провадження закрила. Незважаючи на будь-які штучні, ганебні, дискредитуючі нас лозунги, гасла, акції, вплив, перешкоджання не тільки на мене, на моїх працівників, робляться ці речі, вони не зупинять нас. Та цього разу все інакше. Як зазначають ЗМІ, сам заступник голови даної комісії Віктор Шемчук має певні зв'язки з мером Ірпеня Карплюком. І подейкують, що на комісії саме Шемчук мав пролобіювати до ухвалення чергову скаргу щодо прокурора області. Але заступник на комісії так і не з'явився. Тож, заслухавши всі пояснення та врахувавши всі надані докази, кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів все ж таки відхилила нову скаргу на Дмитра Чібісова і закрила справу. Вийшла стосовно прокурора Київської області Чібісова закрити. А стоп-корупції буде й надалі проводити громадський контроль за даною ситуацією.